Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Altinon Access на цоколь H4H19. Артикул даного комплекту 113-42-U25-00CX. Постачається комплект ламп фірмою в упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Дана серія ламп іде на заміну стандартним галогенкам. Тому як по розміру ці лампи абсолютно ідентичні галогенним лампам. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальньо-ближнє в одній лампі. Потужність даного комплекту 20 Вт, як заявляє виробник. Під'єднується наживлення 12 В з допомогою стандартних контактів. На ближнє світло у нас йде 6 світлодіодів на кожній лампі і на дальнє також 6 світлодіодів. Лампа абсолютно повністю металева, в металевому корпусі і також є системи охолодження на кожній лампі. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 В і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 В. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий маємо. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 20 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.